У Житомирі попрощалась із військовослужбовцем Олександром Заліском. 34-річний боєць загинув під час зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою. Його призвали на службу близько року тому і через тиждень мали демобілізувати. В Олександра залишилася дружина і двоє маленьких дітей. За загиблим бійцем у Житомирі оголосили дводенну жалобу. Подробності бою поки не відомо. Зараз ви бачите, зелень пішла. Начали шастать разведывательно-диверсионные группы противника с той стороны, российско-террористических войск. Ну и, естественно, идут и боестолкновения. Чтобы все люди знали, там война продолжается, она никуда не делась, не стухла.